Привіт всім, я Іващенко Валерія, студентка групи ПРБ-11, і я проходжу практику в управлінні праці та соціального захисту населення. На практиці ми працюємо з документами, сортируємо довідки про склад сім'ї, також відправляємо листи до сільських рад про деякі зміни в призначенні субсидії. Я вважаю, що це буде цінним уроком для мене в житті, також це буде дуже важливо для моєї кар'єри, а також для мене як для громадянина, тому що дуже важливо знати умови призначення субсидій, а також соціальних допомог, які в подальшому можуть з'явитися в моєму житті. Тому важливо слідкувати за тим, як спеціалісти роз'ясняють простим громадянинам саме ці умови, умови, за яких призначення не відбувається. Тому ця практика є дуже важливим кроком в моєму житті.